Удари пів тисячі іграшок полетіли на літ. У Вашингтоні на матчі між командами Герші Берс і Бірмінтон Дейлс американської хокейної ліги влаштували вже традиційну благодійну акцію Теді Тос». Вона полягає в тому, що після першої закинутої шайби за домашню команду вболівальники жбурляють на літ м'які іграшки. Їх потім збирають хокеїсти, і передають благодійним організаціям і лікарням. Акція не лише корисна, а й неймовірно захоплива. На відео ми бачимо, як хокеїсти просто тонуть в іграшках. Цьогоріч зібрали рекордні 34 тисячі 798 забавок. Попередній рекорд встановили три роки тому на юніорській грі Західної хокейної ліги. Тоді вдалося зібрати 28 тисяч 815 іграшок. Самі традиції теді Беартос вже чверть століття започаткували її в Канаді. Відтоді ініціатива поширилася на США, Європу та Австралію.